більше сотні людей зібралися під Ізюмською міськрадою. Всі хочуть потрапити всередину. Головна вимога до депутатів, щоб ті відправили до Ради Верховної звернення про мораторій на будь-які роботи, пов'язані з видобутком сланцевого газу, до того моменту, поки не будуть зроблені всі екологічні експертизи. Якщо буде тиск громади, то така експертиза, звичайно, буде проведена. Якщо його не буде, всі тихо скажуть одобрямс, то її не буде. Сьогодні створений комітет захисту Ізюмщини. Туди ввійшли партії, громадські організації міста і є представник у кожному селі. Із 17 сільських рад ми об'їхали своїми виступами 14, в кожному повні клуби людей і жодної особи, яка толерантно віднеслася до події заходу Шелла на територію Ізюмщини, немає. Люди категорично налаштовані проти. До зали засідань потрапляють всі активісти. З трибуни та просто з місця люди звертаються до депутатів. Включіть в повістку дня сесії і проголосуйте за мораторій на розвідку і добичу сланцевого газу на території Ізюма на 60 років. К тому времени найдуть більше гуманный способ добычи этого газа. Зеленая ленточка означает, что я поддерживаю зеленый фронт, то есть экологическую, вообще экологическое движение на Украине как таковое. И я категорически против выработки и даже разведки здесь сланцевого газа, потому что все мы читать умеем, и не только по-русски. Піднімаємо матеріали, і те, що ми слухаємо з виробітки сланцевого газу, це дійсно страшно. Заспокоїти людей та пояснити позицію влади щодо видобутку газу компанію Shell намагається мер Ізюму, але його ніхто навіть слухати не хоче. Ограничуємо розвідку і добичу. Хто поразить? Розвідка – це одно, а добича – це друге. Во-первых, ніхто не відповідає, що є сланцевий газ у нас. Такими саме вигуками реагують ізюмчани на рішення депутатів. Більшість з них не підтримала пропозицію звернутися до парламенту та запропонувати мораторій. Місцевих обранців із зали проведжають свистом. Люди обурені, мер змушений оголосити перерву. Страшне діло, це фашизм на саме настоящий, геноцид над народом живим. Такого мірі нема ніде. У самій же компанії, яка і збирається шукати на Ізюмщині газ, такими баталіями здивовані. Там заявляють, жодних операцій в Ізюмському районі навіть не розпочинали. А екологічна експертиза з долученням громадських організацій спеціалістів, на які наполягають протестувальники, вже і так запланована. На території Ізюмського району і взагалі на території всієї Юзовської площі. А зараз ми готуємося до проведення екологічної оцінки району. Тобто ніяких робіт не ведется, никакого места не выбрано еще, ни к каким операциям мы еще не приступали вообще. Мы не будем, согласно международным стандартам, нашим внутренним стандартам, мы не будем проводить какие-либо работы до проведения экологической экспертизы. Це наша звична практика. Зараз представники компанії їздять по селах та проводять роз'яснювальну роботу, розповідають людям про ризики такого видобутку газу та заспокоюють тим, що не зашкодять екосистемі і проводитимуть роботи за всіма стандартами. А перед тим, як їх розпочати, обов'язково порадяться з населенням через громадські слухання, каже Валентина Гекова. Та й вони відбудуться не раніше, ніж наприкінці року. Але ізюмчан це не заспокоює. Люди готові боротися і далі та вже планують наступні акції протесту. Світлана Сірик, В'ячеслав Кузьменко, агентство телевізійні новості. Знімальна група АТН погорільців з п'яти поверхівки на нових будинках здибала на сходовому майданчику. Повертатися в свої квартири люди не поспішають. Кажуть, що не згоріло, то залито водою та смердить. Пожежа сталася о 7 ранку. Дим пішов з розподільного щитка сусідів. Коли з'ясувалося, що людей немає вдома, В'ячеслав почав гасити вогонь. Смотрю, дим. Я выключил свет, повыключал у них, у себя, взял и уже начал пробиваться огонь, ну, пламя. Схватил баклажку с водой, пробил это и начал туда воду лить. Потом, ну, баклажка наполовину закончилась, не мог лить. Взял, включил душ, включил на струю
з ванної полівав туди водою. Мешканці верхніх поверхів схопили дітей, документи та побігли рятуватися на вулицю. Один з них викликав МНСівців. Врешті обійшлося без жертв. У мене от двоє дітей, одному 5, второму годик. Ми швидко зібрали, що могли, як би вискочили з квартири. Не знаю, жена успіла как бы надышаться, їй плохо стало. Пожежа сталася через халатність комунальних служб, стверджують погорільці. Дах будинку протікав впродовж кількох років. Вода заливала щитову. Мешканці будинків оббивали пороги профільних установ, ходили до мера та його заступників. Врешті дірки аби як залатали. Але сухо в квартирах було недовго. Через рік дах знову потік ще більшою силою. Під час таяння снігу або дощу доводилось підставляти тази. В деяких кімнатах неможливо навіть прикріпити люстри або лампочки. Адже це небезпечно для життя. Я опять пішла в ЖЕК, а он в том весной ходил в том году в 12-м. Он нас записал в книгу и говорит: "Это вам мы ничего не сделаем, это вам надо опять проходить все инстанции". Наразі люди лишилися без світла, кажуть, електрики відмовляються лагодити проводку, адже не буде ефекту. Дах протікатиме і псуватиме її. Коли ж дах залатають, врешті чимала місце халатність чиновників, та чи будуть відшкодовані збитки погорільцям, новини АТН звернулися із запитом до міськради. Відповідь від прес-служби послідувала коротка: дах полагодять у другій половині 2013 року. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевізійні новості. Таксуєш без ліцензії – отримуєш штраф. На перший раз – близько 2000 гривень. Попався вдруге – доведеться викласти 8,5 та віддати своє авто. Штрафувати любителів перевозити пасажирів, не маючи дозволу, тепер може Укртрансінспекція. Згідно доповнень до закону про автомобільний транспорт, які були опубліковані ще 5 січня. Найближчим часом інспектори цієї установи отримають джезли та форму, повідомив начальник управління транспортної інспекції Євген Федорчук. Укртрансінспекції дані великі повноваження по роботі в цій сфері. Укртрансінспекція в ближайшее время зможе составляти адмінпротоколи і на підприємців, і на непідприємців. Олексій працює за ліцензією. Каже, змушений постійно скандалити з Іванами. Мовляв, ті не терплять поруч конкурентів. Отже, чоловік сподівається, що нові доповнення допоможуть прибрати і нелегалів з узбіч, і замовлень ліцензованим таксистам додадуть. Хоча віри в те, що всі, хто працює без дозволу, у відведений час підуть реєструватися, немає. Фірми відкрити легко, а закрити потім тяжело. Тому многие не соглашаются. Поэтому налоги платить надо, работы нет. Поэтому многие не пойдут. Оформлювати нову ліцензію або їздити так наразі роздумує Ігор. Каже, податки податками, та без механіка і медика, які б випускали його у рейс, ліцензування – лише формальність. До перевірок чоловік готовий. Мовляв, попросять – зупиниться. Эти, конечно, які їм дадуть права, понимаете, как? Вот. И как они будут это все делать? Если они не будут брать ничего, это одно. Если они будут брать, у одного взяли, а другого отпустили, наказали. Это ж тоже, знаете, как неравноправие. Ловити нелегалів будуть як на звичних місцях їх парковки, так і прямо дорогами за допомогою ДАІ. І причиною прохання пред'явити дозвіл на таксомоторні перевезення може стати як звичайний лайтбокс на даху авто, так і шашечки на бортах і шахівниця на задньому склі. Не виключені і так звані контрольні закупки, кажуть у обласному відділенні профспілки таксистів. Саме представники цієї організації будуть стежити за ходом перевірки. У нас є договоренность на харківському рівні. Ты в других городах тоже, что мы будем участвовать, наш представитель будет участвовать в этих проверках. И наши впечатления, скажем, будут скажем, ну, ясны нам сразу, как происходят проверки. Мы надеемся, что это все будет происходить в соответствии с законом и одинаково для всех. То есть основная задача, чтобы все были в равных условиях, все граждане. Коли ж почнуться перевірки, в Укртрансінспекції не кажуть. Наразі триває узгодження нормативно-правових актів. А отже, у всіх бажаючих перевозити населення є час отримати ліцензію. Оксана Чепоренко, Андрій Домовий, Андрій Радіч, агентство телевізійні новості. Пункт прийому використаних батарейок приватний підприємець Валерій влаштував у себе на робочому місці. Використані акумулятори збирає в спеціально відведену для цього урну, а потім відправляє на утилізацію у Львів. Каже, там знаходиться єдине в Україні підприємство такого профілю. За півроку борцю за чистоту довкілля вдалося зібрати лише 5 кілограмів шкідливого сміття, тоді як для пересилки коштом підприємства необхідно 20 кілограмів.
Ну как правило, те люди, которые заинтересованы именно в сдаче этих батареек, они приходят, целенаправленно оставляют их здесь. Другие же больше пользуются этим как, ну, мусоркой, обычной мусоркой у нас. Ну, вообще-то стараемся утилизировать такие урны, но только их очень редко где-то встречаю. То есть, если бы было бы известно, где они находятся, я бы чаще пользовалась ими. А так иногда приходится выбрасывать в обыкновенный мусор. Привернути увагу харків'ян до проблем екології Тетяна намагалась ще рік тому. Тоді містом розставили урни і за 5 днів зібрали 17 кілограмів батарейок. Дехто за використаний товар просив гроші, а волонтери зробили висновок. Одними лише силами ентузіастів не впоратися. То некоторі вважали, що за батарейки потрібно доплачувати, тому що якоби от где-то там на великому об'ємі в Львові хтось отримує прибыль. Но по факту в цивилизованных странах за сдачу батареек и энергосберегающих лампочек нужно самому еще и доплачивать за то, что его утилизуют. Я вижу это так, что такие пункты должны быть организованы у крупных супермаркетов, то есть там, где покупаются батарейки, покупается техника на батарейках, там же и надо их сдавать, при содействии желательно самих же супермаркетов. И я вижу это в том, что это должно быть бесплатным, простим, легким, возможно, з якими-то теж поясняючими плакатами. Там, де батарейки продають, самостійно ініціативу проявляти не збираються і чекають лише наказів. Якщо буде команда зверху, звісно, готова. А так? Ну, а як? Це ж не моя ініціатива повинна бути. Про те, що батарейки не можна викидати, наче звичайне сміття, в урну, повідомляється на кожній упаковці. Утім, куди їх подіти, імпортні виробники не вказують, а вітчизняні сміттєвики ще не вигадали, кажуть екологи Національного університету. І додають, доки упаковка викидати батарейки забороняє, українське законодавство це робити дозволяє. Мовляв, по закону про хімічні джерела струму передбачена спеціальна утилізація лише великих акумуляторів, що використовуються в промисловості та на транспорті. Однак звичайні батарейки щодня завдають не меншої шкоди. На кожного чоловіка в країні приходиться приблизно 100 грам відроблених батареїв. Тобто, якщо ви умножите в рік, якщо ви умножите це кількість на кількість населення в Україні, цифра вас немножко поразить. Тобто, це десятки тонн відроблених батареїв, которые содержат в себе загрязняющие вещества, которые включены в первый класс опасности, то есть которые в миллиграммах представляют огромную опасность для здоровья, жизни человека и экосистемы в целом. Отрута у кожному пульті для телевізора або навіть дитячі іграшці. Кожна батарейка – це набір важких металів, які, розлагаючись, забруднюють почву, повітря та воду. Когда на полигонах происходит разложение химических веществ, содержащихся в этих батарейках, с помощью трофических цепей, прежде всего, это через воду, через почву, через продукты, скажем так, которые мы потребляем, эти все химические вещества попадают нам в организм и прежде всего откладываются. Литиевые, скажем так, щелочные батареи могут содержать определенное количество, конечно же, щелочей, которые оказывают негативное воздействие на организм человека. Это прежде всего они воздействуют на слизистую оболочку человека, то есть слизистые. На дыхательные пути кадмий, как я уже сказала ранее, он накапливается в почках и не выводится, может, несколько десятилетий, и действительно очень тяжело выводится, и замещает другие элементы. Также ртуть влияет непосредственно на дыхательные системы. У Харківському національному університеті розробляють цілий план централізованого збору батареек та акумуляторів. З ним планують звернутися до міської влади. Ми думаємо просчитать вариант размещения возле в придомовых территориях. То есть как сейчас размещают клетки по сбору полиэтиленовых бутылок, точно так же возможно даже к этим же самым клеткам присоединить небольшой контейнер для сбора этих батареек. Тоже просчитать, насколько это эффективно и насколько это будет затратным процессом. И третій варіант – це організувати передвіжні точки збору. Трохи краща ситуація, кажуть в університеті, зі збором люмінесцентних ламп, які також не можна викидати через зміст ртуті. Утилізувати такі лампи у Харкові готово кілька підприємств. Утім, лише коштом людей. Анна Черемнова, Андрій Домовий, Андрій Радіч, агентство телевидения «Новости».